Шановні українці і українки, сьогодні вже в день були нові російські удари по Україні шахедами. Від ранку протягом дня було більше 200 дронів. І хоча значну частину тих шахедів збили, але, на жаль, були і влучання. Також були удари по Запоріжжю. На жаль, є загиблі, мої співчуття рідним і близьким. Були удари по Донеччині, по Сумщині, Харківщині, по Дніпровщині. Зараз нова тривога в Києві. Сьогодні вночі та найближчим часом треба особливо уважно ставитись до повітряних тривог. Росіяни підготувались до нового масового удару. Будь ласка, бережіть себе. Росіяни не зупиняють війну. Хоча всі пропозиції щодо цього реальні формати, можливості реальні. Все вже давно у них на столі. І Путін має зробити вибір на користь дипломатії та нормального миру. Наша пропозиція зустрічі, пропозиція Путіну прямої і чесної розмови в форматі Україна-Росія за підтримки партнерів, наша пропозиція залишається в силі. Це важливо, щоб війна все ж таки була закінчена миром. Я дякую усім партнерам, які допомагають нам, Україні. Зараз тиску ще недостатньо. І за цей тиждень нам вдалося досягти нових домовленостей з нашими партнерами, зокрема з Америкою, щоб тиск все ж таки був достатнім. Сполучені Штати та всі партнери в Європі в групі 7 однаково оцінюють ситуацію і готові підтримувати Україну і надалі. Я дякую вам за це. Команди наші майже кожного дня на зв'язку. Пріоритети очевидні: ППО, антибалістика, санкції проти Росії. Ми розраховуємо, що домовленості за цей тиждень призведуть до необхідних результатів. Росія має закінчити свою агресію. Є також за що подякувати нашим воїнам, зокрема воїнам сил спеціальних операцій Збройних сил України. Наші далекобійні санкції досягли Тюменського регіону в Росії. Це теж нафтопереробка, майже більше 2000 кілометрів від нашого державного кордону. Ефективно. Відпрацювали нові модернізовані дрони FPV. Тепер вони можуть досягати цілей на дистанції 3000 кілометрів. Я вдячний інженерам Firepoint. Цілком справедливі відповіді на російські удари проти нашої держави. План українських далекобійних санкцій виконується. Тривають і наші мідл-страйки щодо воєнних цілей на тимчасово окупованій території України. Важливо, що це дійсно впливає на російську військову логістику. Ще дещо. Білорусь. Україна неодноразово давала сигнали, що втягування Росії у цю війну ще Білорусі може призвести до вкрай небезпечних наслідків. Зокрема, ми зафіксували, що вздовж нашого кордону на території Білорусі встановлене спеціальне обладнання, яке працює на Росію, на росіян, яке допомагає росіянам завдавати удари дронами по нам, по нашій території. Ми в Україні знаємо про 4 такі ретранслятори в Білорусі, саме у Гомельській та Брестській областях. Саме завдяки такому обладнанню завдавались удари по Житомирській, Рівненській, Волинській областях, по нашій енергетиці, по нашій залізниці, по звичайних містах, по наших селах. Білорусь має час, щоб демонтувати це обладнання. Також ми знаємо про кожен завод у Білорусі, який працює на Росію і працює на цю війну. Кожне підприємство, яке постачає компоненти для російської зброї, для бронетехніки, для ракетних систем. І також підприємство, що постачає Росії пальне на війну, це все втягування. Втягування Білорусі у війну. Україна не хоче цього. І ми попередили фактично керівництво Білорусі, яке впливає на відповідні події. Загалом, тільки за січень-травень постачання бензину з Білорусі в Росію зросло в 13 разів. І якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, дизелю утричі. На жаль, це допомагає Росії адаптуватись до тиску і не наближає мир. Має бути навпаки. Мир має наближатись. І Білорусі варто робити ті речі, про які говорить її фактичне керівництво неофіційними каналами, щоб ми в Україні дійсно бачили, що Білорусь дійсно проти цієї війни. Цю війну треба
закінчувати. Мир потрібен. Я хочу подякувати кожному, хто з Україною. Дякую всім нашим людям за силу і гордість. Гордість бути українцем. Слава Україні!